Дзюдоїсти Дніпра розпочали новий сезон. Першими на татамі дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 вийшли кадети. Відкритий чемпіонат області із дзюдо зібрав 150 юнаків і дівчат до 18 років. На турнір також завітали спортсмени з Києва, Слов'янська, Кременчука, Миргорода і Запоріжжя. Яким видався старт нового сезону, дізнавався наш журналіст. Прийшов, побачив, переміг. Усього 15 секунд знадобилося 16-річному Гордію, аби здолати свого суперника на відкритому чемпіонаті Дніпропетровщини дзюдо. Дніпрянин каже, старанно готувався до змагань, та його опонент виявився не таким сильним, як хлопець очікував. Относительно прошлого суперника, эта победа была легче. Я готовился, я немножко сбросил вес для того, чтобы войти в категорию. Сейчас настроен на то, чтобы побеждать дальше, чтобы пройти в финал. І там вже посмотримо. Фортуна була і на боці Кирила Філоненка. Дзюдоїст місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 з легкістю виграв поєдинок із суперником. Спортсмен ділиться. Вдома і рідні стіни допомагають. Я зробив підсад голеню з косим захватом. Схватку виграв дуже легко. Буду йти далі. До відкритого чемпіонату Дніпропетровщини долучились також дзюдоїсти з Києва, Слов'янська, Миргорода, Кременчука та Запоріжжя. Конкуренція на змаганнях велика, говорять тренери, але дніпровські спортсмени не пасли задніх. В цілому мають непоганий вигляд в спортивному плані всі спортсмени. Всі, я так розумію, готувалися до цих стартів. І те, що на чемпіонаті нашої Дніпропетровської області присутні представники Києва, Кременчуга, Донецької області, це додає додаткової мотивації всім спортсменам. Загалом на татамі у Дніпрі вийшло 154 учасники – юнаки та дівчата віком до 18 років. В цілому вони розіграли 16 комплектів нагород. Наша ціль – їх зараз просмотреть, пробороти, тому що після карантинних обмежень дуже було мало стартів. В основному це був тренувальний зальний процес. І дуже важливо зараз побороться, подивитися, підготуватися і достойно виступити на чемпіонаті країни. Влітку кращі дзюдоїсти вперше представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи серед кадетів. Та перш ніж мріяти про європейські змагання, молоді спортсмени мають якнайліпше проявити себе на національній першості. Вона відбудеться вже за місяць у Сумах. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».